Вже у березні Оксана покине стіни з Баразької виправної колонії номер 63. Сюди, зізнається жінка, потрапила з необережності. Все буде добре, в мене вдома чекають діти, в мене є 6 дітей. А де саме ви проживали до цього? Де ваші діти зараз? Діти, ну є вже і великі, і маленькі, одні працюють, всі чекають. Сама я з Тернопільської області. Я сподіваюся, що в мене все поміняється в моєму житті. Мене чекають дома рідні. Та перед звільненням вона ще встигла побачити стіни оновленого сектору для вперше засуджених жінок. Приміщення капітально відремонтували. Ми дізналися, як нам сказали, що це ваше, ви будете тут проживати. Дякуємо адміністрації, які нам допомогли, і нам теж було цікаво, приємно приймати участь в цьому ремонті. Одразу після офіційного відкриття у нове приміщення переселяться понад сотня ув'язнених. У секторі для вперше засуджених жінок відремонтували все – від санвузлів до міжкімнатних дверей. Ще на жінок чекають нові ліжка та простора кімната для виховної роботи. Ремонт провели за кошти колонії, витратили понад 600 тисяч гривень. Йшли відповідні ремонти, винесені були кошти, в тому числі за рахунок спецфондів, самі засуджені, які тут відбувають покарання, більшість з них працює на виробництві і, зрозуміло, вони вартують для того, щоб умови відповідно належним чином відповідали вимогам європейських норм. Це фактично зусиллями наших працівників, персоналу, засуджених, ми створили такий європейського типу зразок для гуртожиток для проживання засуджених. На цьому ми не зупиняємося, ми будемо робити далі такі відповідні поступки вперед, бо є багато таких амбітних планів стосовно інших, бо в нас ще є два гуртожитки, ще є один гуртожиток, фактично, який ми думаємо протягом цього року також перевести належні умови для того, щоб створити такого, в крайній мірі, не гіршого, а належного європейського типу. У Збаразькій колонії перебуває 235 засуджених, які відбувають покарання та працюють на виробництвах. Докладніше про те, чим займаються жінки у Збаразькій виправній колонії номер 63, дивіться у наступних випусках провінційних вістей.